Прийом заяв у нову поліцію Ужгорода та Мукачева завершено. Координатори проекту підвели підсумок. Наразі область є другою за кількістю бажаючих нести службу в новій структурі. Всього подано 3564 заяви, з них 40% – від дівчат. Ще 300 заяв – від нинішніх працівників міліції, які теж прагнуть нести службу вже в поліції. Вже із 12 серпня стартує другий етап – тестування. Його проводитимуть в приміщенні облдержадміністрації. Для цього вже обладнали спеціальну аудиторію. Координатор проекту Мустафа Наєм повідомив, що й сам проходитиме тестування. Щоправда, бути поліцейським на Закарпатті він не прагне, але пройти всі етапи готовий. Перше тестування розпочнеться 13 числа. Це будуть питання на загальні базові навички людей, мислити логічно, приймати рішення, співставляти, робити висновки. Це 60 питань, на які будуть відповідати всі кандидати –